Я не сумніваюся, що ви любите українців. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до українського націоналізму? Я вважаю, що це є нормальна річ. Що значить націоналізм? Бачите, тут є, тепер дуже часто в нас буває, що тих, що є, можна б сказати, націоналісти, себе називають націоналістами чи є націоналістами. Що їм приліпляють тепер таку латку, що то є фашисти, що то є ті, які хочуть руйнувати. Мені здається, це є тенденція. Це є цілком вчілево хтось робить, але бути націоналістом то значить любити свій край. А це є чілком природне, угу. тут я тільки треба бачити, дозвольте, що я може таки зроблю певну прецизацію. Е, бо е, націоналізм, любов свого народу, готовість служити, готовість навіть віддати життя за, свою, за свій народ. Це є щось дуже шляхотного. Яка є певна трудність із поняттям націоналізму, який. Яке, е, е, на жаль, е, поширене поняття? А саме, що націонал... ті, хто любить свій край, мають тенденцію інколи, других, не толерувати, mm -hmm. не признавати можливість і права іншим. Бачите, то явище націоналізму. Тут, бачите, є небезпека, на яку, на жаль, дехто впаде, впаде в ту ямку, а саме, що стає, значить, думає, що його одиноким завданням, чи його одинокою, так би сказати, важливістю це любити свій нарід. І тільки дивитись, шукати добра свого народу, не, а не хтувати іншими. Як бачите, тепер же ж дозвольте мені таку річ сказати: ми, е, живем, ми, чи Україна є частиною Європи. В Західній Європі дуже багато націоналізму. Так, так. Опоїти до Польщі, до Німеччини, до Франції дуже, дуже сильний націоналізм. Тепер ж тільки є така річ. Та в Америка, така скажімо, держава, як Америка, яка складає та, чи Сполучені Штати, я маю на думці, є дуже сильна націонал, націонал, націоналістична держава. Дя, зацитую вам. Такий американський спосіб говорення, які вони кажуть, «America right or wrong. Що це значить, чи ми маємо рацію, чи ми не маємо рацію, Америка має бути наперед. Отже, цей націоналізм в такому вузькому значенні. Але тепер же, що, що тут треба? Треба ж, бачите, Націоналізм відшліфувати духовно. А саме. Бо націоналізм люди розуміють виключно як політичне розставлення. І інколи так наприклад, такий як націонал-соціалізм, гітлерівський був якраз таке. Значить, до такої міри, що знаєте, безкарно і без е, застережень нищу інші народи. Але треба. Бути патріотом. А що це є патріот? Патріот це є націоналіст, це є той, хто любить свій край. Але також розуміє, що інші народи люблять також свій, свої краї. Одним словом, які не є закриті, які не є. Не не дивлячи тільки за своїм власним добром, і інколи навіть готові пошкодити другим, але які всім людям признають право і потребу любити свою державу, любити її до такої міри, що навіть готові за це віддати своє життя, але також признати другим. Їхнє право бути такими самими. Бачите, це є вже християнське поняття, дуже християнське поняття націоналізму, патріотизму. Е, на жаль, в, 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 в такій поточній мові люди говорять про націоналізм як щось поганого. Ні, не є погане. Тільки може, треба його удосконалити тим поняттям патріотизму. І це є, до чого ми повинні виховувати. І не повинні встидатися націоналізму, не повинні встидатися е, того, що люди, що члени нашого народу, любили і люблять своє, але повинні ми ушляхотнювати це. І виховувати людей, націоналістів, які також є патріотами. Одним словом, я б сказав, мають ту ширину серця, це зрозуміння, що всі люди перед Богом є Рівними. діти і для себе, брати і сестри.